Тут, в урочищі Триби, між селами Макухівка і Копили, у квітні 1990 року перепоховали залишки близько 200 закатованих людей. А у 1995 році на місці перепоховання жертв Великого терору встановлено пам'ятний знак та відкрили меморіальний комплекс. Це пам'ятний знак з п'яти хрестів на насипному кургані. За задумом автора проєкту, у середохрестя центрального хреста композиції встановлена зірка з п'ятьма променями. Таке рішення символізує протистояння радянської тоталітарної влади християнським та загальнолюдським цінностям. Композиція меморіального комплексу постійно поповнюється, зокрема, родичі жертв самостійно встановлюють пам'ятні таблички з їх іменами і фото, створюючи символічні поховання. Такі таблички розміщені на деревах та навколо пам'ятного знаку. В Україні в 1937-38 роках було засуджено 262 тисячі людей. Із них 122 тисячі – до розстрілу, розповідає заступник директора Державного архіву Полтавської області Тарас Пустовіт. На Полтавщині ми маємо цифру 10 за ці два роки, неповних два роки, бо Полтавська область з вересня 37-го року почала, була створена. І тобто з вересня 37-го року і за 38-й рік було засуджено близько 10 тисяч чоловік. Але треба не забувати, що десятки тисяч людей було розкуркулено на початку 30-х років, позбавлено виборчих прав на початку 20-х років, проводились чистки в державних установах. Тобто людей за те, що вони приховували там своє минуле, не так лояльно відносились до радянського, до того режиму, їх всі, вони всі попадали по гачок. Кількість жертв політичних репресій в Україні неможливо підрахувати. Це неймовірні цифри, але Полтавщина – один з найбільш постраждалих від сталінського режиму регіонів, зазначає архівіст. Я думаю, що велику кількість людей ховати в місті було дуже вже помітно для населення. Хоч це робилося і вночі, і таємно, але все одно приховати масштаби – це було дуже складно. Тому знайшли місце тут, на околиці, скажімо так, Полтави. Одним із них був Володимир Мазур, який після першого приговору трійки чудом залишився живим. І ви знаєте, що коли він зник за допомогою своєї дружини, яка порекомендувала виїхати у Донецьк, і там розповів, що він був під розстрілом і хоче переїхати в Середню Азію, його при посадці на поїзд знову ж таки зняли, НКВДісти привезли в Полтаву, допитали і повторно розстріляли. Як зазначив голова Полтавської облдержадміністрації Олексій Нігубов, репресії безпосередньо торкнулися і його сім'ї. У мене прадід був підданий репресіям у 1933 році. Його було зіслано на північ і після того у 1934-му розстріляно. Тому я через свою сім'ю знаю, як це, і дійсно ми маємо зробити висновки, щоб дійсно надати оцінку тому такому нещадному сталінському режиму, і для того, щоб майбутнє, тобто покоління, знали правильну історію і робили знов ж таки висновки, дійсно не допустили навіть найменшого шансу для повторення тих відповідно подій. Голова облдержадміністрації Олексій Нігубов, його заступник Катерина Рижиченко, представники профільних департаментів облдержадміністрації, депутати обласної ради та громадськість поклали квіти до пам'ятного знака на місці перепоховання жертв політичних репресій. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих від дій тоталітарного режиму. Сергій Блавацький, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».